Американські, британські, японські, німецькі – усі, без виключення ЗМІ, продовжують обсмоктувати злиті, начебто секретні документи Пентагону, вгадуючи, коли Путін проходив курс онкології – у березні чи, може, у вересні. Жити прям і здох. Путін здох, ла-ла-ла-ла-ла. У перервах між цим обговорюють те, що під забороною в Україні, і коментувати можуть лише троє людей. Як буду відбуватись контрнаступ, будь ласка, не запитуйте, це не серйозно. Зате як реагуватиме на контрнаступ кремлівський режим, про це говорити можна. І це питання хвилює представників G7. Захід готується до того, що Путін використає в Україні усі інструменти, які в нього залишилися. The Guardian вивідало, представники колишньої «вісімки», а без русь сучасної «сімки», на понеділковій зустрічі спробували змоделювати, які інструменти застосує Путін у випадку втрати окупованих територій. Найнебезпечніших два варіанти – традиційні ядерні погрози і кібератаки. Це ж було вже. Зачем ми ждемо контрнаступлення? Использовать тактическое ядерное оружие. Нанести удары по местам дислокации и расположения. Власне, тому і не сильно стурбовані. Але найголовніше, що можна винести із кулуарів, це розуміння в лідерів G7, як повинна закінчитись війна. Джерела УМЗС припустили, що єдиний спосіб остаточно вирішити конфлікт, що Путін вивів свої війська із Криму, а Захід дав Києву інструменти для завершення потрібної роботи. І поки G7-ці радилися, світовий вигнанець номер один застосував третій інструмент. Поїхав мітити окуповані території. Це гаврищаки, вісті, НАТО в хату. ЗСУ в Москву, ну або хоча б кілька безпілотників. Китайський мислитель і воєнний стратег Сун Цзи виділяв 5 факторів, аби передбачити, хто здобуде перемогу. Серед основних чинників – військо, генерал якого кваліфікований, а імператор не втручається. Ну, Герасима Суровікіном бачили? Не исключаю прийняття самих непростих рішень. Ну, імператор ніколи не втручався. То намагається помирити Пригожина і Шойгу, то раптово з'являється на фронті, курсуючи між так званою ЛНР та окупованою Херсонщиною. Приїхав попрощатися із особовим складом. Ми бачимо глибочайшу погруженість президента в діла вход спеціальної воєнної операції. Очевидно, що всі рішення приймаються тільки по согласуванню з ним. Кремлівський пул відзвітував. Поминальне турне спонтанне. Кремль заявили, що поїздка не була запланована. Повірити у це складно. ФСОшники точно готували цю вилазку місяцями, а самі росіяни засумнівалися, що він в принципі відвідував Україну. Ну, усіх тримає на відстані коронавірусних 30 метрів, а тут із ноунеймами вітається. Де дистанція? Дід. Чоловік, напоминаючий Путіна. Надо було сразу двох двойників в різних містах одновременно показувати. В різній одежді ходить, то в рубашці, то в водолазці. Видимо, є час переодеться. І погляньте на штаб на фронті. Плазми, шкіряні крісла для постановочної прес-конференції. Умови не гірші, ніж палаці в Геленджику чи Ново-Огарьова. Напевно, знову Ростов або переобладнана підмосковна дача. І якимось чином і протизаміщення не працює. Інспектував усе на недружественной Тойоте. Предатель родини. На окупованих територіях, якщо він там, звісно, був у Путіна, навіть права рука запрацювала. Нічого дивного, нога на землю ж не у нацистів, фашистів і бандерівців вступила. Рука сама тянеться зігу кинути. Успіх! Да! Я! Не у нацистські ідеї. Двійник чи трійник Путіна відвідував тимчасово окуповані території, достеменно ніхто не знає. Але те, що монтажери на «Росія-24» такі собі працюють, то факт. У найкращих традиціях скрипних скрип Пойлу подарували православну ікону. Але от мовчки отримати дарунок він не зумів. І бовкнув. Зараз відпрацюємо, так? Час от Пасха буде, да? Скоро вже буде Пасха. Мало того, що невідомо, де перебував дід Кабаєв, то з цього відео стає зрозуміло, що і свіжістю воно не відрізняється. Бо, очевидно, знімали і монтували це дійство ще до 16 квітня, як мінімум. Все через жопу. З'їзди на українські окуповані території не лише сам цар, але й Галташай. Але Путін хоча б має обов'язки і мету. Головнокомандуючий, як-не-як, цілі ж візиту Соловйова складно пояснити. Схоже, поїхав підкорювати нові формати. Рейтинги шоу падають. Чорний френч змінив на камуфляж і записав звернення на радіо. Український солдат, я обращаюсь к тебе. Я Владимир Соловйов. Скажи мені, що ти забув на землі Донбасу?
8 лет ты убивал и насиловал жителей свободного гордого Донбасса. В Киеве забыли, как тебя зовут. Зеленский наслаждается славой и деньгами американцев. Твою веру предали, твою лавру растоптали. Гомосексуалисты танцуют на Крещатике. Кто ты? Ты украинец? Ты православный? Или ты немец, предавший память своих дедов? Сдавайся в плен. Или бросай все. И иди в Киев. Разберись с волочами, предавшими твою родину. Ну, про танці на Хрещатику вже помовчав. Батько двох синів призовного віку, один з яких, підростаючий Кіркоров, танцює на вечірках у Лондонах. Дайте повоювати! Окрім підкорення нових форматів та закликів до українських солдат здаватися, Мудазвон після повернення з бойового відрядження зробив для себе невтішний висновок. Ти знаєш, я, що мене удивило, я беру холодно, а затем ти становишся от на землю матушку, і вона так тебе акуратненько втягує. Зубучий чорнозем. Ну, якщо земля втягує, то не варто опиратися. І, до речі, не земля-матушка, а окупована. І зубучий чорнозем український. Він непогано, як відомо, перетравлює російські міндобрива. Я з мексиканцями! Це відео завірусилося ще влітку 2018-го, коли росіяни у себе дозволили проводити чемпіонат світу із футболу. Тамтешні фанатки легкої поведінки були абсолютно не проти скористатися можливістю розсмакувати екзотику. А ісконно русські ваньки чомусь відштовхували. Це русський акцент! З того часу на Росії багато чого змінилося. Потім случилось то, що случилось. Змінилося і вподобання росіянок. Чиї мужя відправилися на фронт або втекли від мобілізації та електронних повісток до Грузії чи Казахстану. І щоб покращити від'ємне зростання демографії, на федеральному зомбоящику тепер закликають овдовілих самок спарюватися із не менш екзотичними, ніж мексиканці, сусідами, які вже відтяпали півсибіру. Реально, ми не вигадуємо. Як виглядають російсько-китайські відносини, можемо лише здогадатися. Виїжджати до Китаю росіянки поки не поспішають. Вподобали інший маршрут. На початку лютого з'явилася непересічна новина. 6 беременних росіянок застряли в аеропорту Буенос-Айреса. Їм грозит депортація із Аргентини. Щодо деталей, в одному випадку виникли сумніви щодо справжності зворотного квитка. Інші американці не повірили, що мета візиту вагітної – туризм. Третю росіянку взагалі запідозрили у тому, що вона планувала продати дитину після народження. Такі випадки не поодинокі. Протягом останніх 3 місяців в Аргентину в'їхали майже 6 тисяч вагітних росіянок. А із початком повномасштабного вторгнення більше 10. Переваги очевидні. Пологи безкоштовні, усе оплачується за рахунок платників податків. Відразу після народження немовля отримає паспорт Республіка Аргентина, а матір – право на постійне місце проживання. Система охорони здоров'я на межі. Люди місяцями чекають свої черги. Немає грошей на базові операції. І в цьому контексті міністерство приймає вагітних іноземок. У даному випадку – росіянок. Це неприйнятно. Обурення аргентинців, 40% з яких живуть за межею бідності, зрозуміле. Бо після безкоштовних пологів більшість росіянок залишатися в країні не збираються. А аргентинський паспорт за престижністю у світі входить до 20-ки і дає можливість безвізово в'їжджати до більш як 170 країн. Плюс право отримати 10-річну американську візу, куди поствагітні росіянки часто і мігрують. We will make America great again. До речі, знайшлися і ті, які допомагають облаштовуватися в Аргентині вагітним. Звісно, не безкоштовно. Кирилл Матавеев не єдиний, хто благодаря війні в Україні, особливостям аргентинського закону, зробив бізнес на паспортах і младенцях. Ось це Кирилл Матавеев, підприємець із Буенос-Айреса, який став зіркою на тамтешньому телебаченні. Кирилл надає специфічні послуги. Засноване ним агентство із супроводу пологів «Ру Аргентіна» офіційно лише у 2022-му обслужило сотню вагітних росіянок. Ескорт пологів та допомога для набуття громадянства батькам маленького аргентинця не з дешевих. Від 3 тисяч у доларах присутні пакети для VIP-клієнтів. Вартість – 15 тисяч доларів.
Насправді недорого, зважаючи, що твоя дитина отримає шанс на майбутнє і її не асоціюватимуть із фашистами усе життя. А наявність красних паспортів на цій маленькій планеті – це уже клеймо на майбутні років 20-30. Ми русські. З нами Бог. Russia – a state sponsor of terrorism. За попередніми оцінками, через жорна спеціальної воєнної операції пропустять 750 тисяч русських. За оцінками Газфонду допомоги ветеранам СВО, який, до речі, очолює племінниця Путіна Анна Цивілєва, інвалідами різних груп стануть лише 16 тисяч ветеранів. Маловато буде! Нову ж хвилю мобілізації через тестове розсилання електронних повісток планують на весняний призов. Оповіщення розсилатимуть також і смс-ками. Але на федеральних каналах про вищезгадані цифри практично ні слова. Бо основна тема на ефірах... Всі живуть наступленням вооруженных сил України. Наступлення почнеться в апрелі. Но, скорее всего, в мае. Тревожно. Потому что, ну все-таки тревожно. Ждем их контрнаступления. Ого! Извините, подождите, не поднимайте так вот. Врача, срочно вступим. Наприклад, останні вести неділі з Дмитрієм Кисельовим присвятили темі повісток рівно нуль матеріалів. Зате годину розповідали, як Путін героїчно бореться із Заходом та санкціями. Всі ми розуміємо, санкції, звісно, надовго. А щоб ще мільйон другий не виїхав з Росії через посилення мобілізаційних заходів, на НТВ звернулися до кінематографічних афоризмів, які б'ють по найтонкішим струнам руської душі. Закликають битися за матушку проти ненависних піндосів. Виявилося, спецоперація проводиться проти американців. В чому же все-таки сила? В чому сила? Сила завжди в правді. Всегда сильна. Ну, присоединиться к своїм можна у щоденному зведенні українського генштабу. Кількість знищених росіян у нас наближається до 183 тисяч. Але перші добровольці вже відгукнулися на заклик. На курс молодого бійця не записалися, але картонний «Сармат» на Z-автомобілі уже запустили в сторону Вашингтону. На роздачу газет. На автонот Хабаровс, ракета «Сармат». Росіянам не лише тривожно через український контрнаступ і мобілізацію, хвилюються і за роздачу повісток в Україні. Один руснявий блогер спробував запустити ІПСО. Начебто служба Божа України розсилає електронні запрошення до військкоматів. Привіт, друзі українці! Нещодавно я побачив відео в соцмережі Telegram про бідолашного хлопця, який отримав повідомлення від СБУ, що його оштрафували за те, що він має родичів в Росії. Я злякався, що вони і до мене доберуться, тому одразу віддали в Телеграм і перейшов у ВКонтакті, де, здавалося, не повинно бути ніяких агентів ФСБУ. Не віддалів, а видалив. Ось тут береш, підкручуєш російськомовну щелепу і видаляєш. Але раптор, от буквально от вчора я отримав повістку від СБУ до військкомата. Ви можете собі це уявити? Це якась маячня. Та ще й подивіться, в якому тоні вони її преподносять. З погрозами. Робота пророблена на відмінно. Не відрізниш. Якби не А, той самий акцент, і Б, російськомовні вкладки та пошуковик. Тимчасово окупований Крим, Білгородська, Курська області не лише поскасовували традиційний і такий важливий праздник, як 9 мая. Офіційно кажуть, побоюються скупчення техніки, бо ж збройні сили не спочивають. Неофіційно, а виводити то на паради техніки немає. Он на передову Т-55, який ще у 1979 році виробляли, використовують. Але ми не про це. Традиційної ходи безсмертний полк, коли носять дідів на палочках у Росії, 9 травня цього року також не буде. Про це повідомила спілгова Центрального штабу руху депутатка Держдуми Алена Цунагіва. Не будет шествия бессмертного полка. К этому моменту уже ряд регионов отказались в силу угрозы, в частности Крым. Это все-таки единая неделимая история – шествие бессмертный полк. Если где-то у людей нет такой возможности, давайте использовать другие варианты. Бояться угрозы. А если відверто, то проведение ходи бессмертный полк справді логично скасували, бо це ж неабияк затратно для дырявого бюджету Русляндії виготовити понад 180 тисяч патиків із фотографіями, які стали безсмертними завдяки Збройним силам України.
Пригадуєте афганського математика, який пророкував, що Захід ліквідує Зеленського. Так от, це були квіточки. Я хочу цього чоловіка сказати, що тобі буде плохо, якщо ти слухаєш американський. Бо знайшовся куди маститіший провидець. Сліпий дідуган із Луганщини знає значно більше інсайдів з потайбіччя. Більше того, у нього поєдналися якості Владимира Жириновського і Ванги. І голос. Возвращайся, строй храм на горі. І я їм розказував, що їм кордень буде. Вони не вірили. Незрячого отшельника і провідця в Луганській Народній Республіці многі сравнюють з великою Вангою. Росію хочуть задушити, в повному смислі слова. Новості з фронту дід Ніколай получає напряму, прислушуючись канонаді і таїнственним голосам в підсознанні. Центр зла – то Англія. Америка – то її крило, і Європа. Удивительно, но всі, хто хорошо знає деда Ніколая, часто сравнюють його пророчества з меткими ізреченнями Владимира Жириновського. Жириновському мало хто вірив, коли він предсказував крах доларової системи. Скоро долари будуть літати, як бумажки по дорогам. З ними договорятися не можна. Единственный выход – с молитвой идти до конца и верить в нашу победу, которую с его горы уже видно на горизонте. Вся Украина отойдет к России. Американцы исчезнут, вообще исчезнут. Как Америка, как государство вообще не будет. Це Грощики Вести, і живіть тепер з цими прогнозами. І також не забувайте донейтити на Збройні Сили України.